Локус. Слідами руїн. Харків. Великий інтелектуальний центр. Місто студентства та амбітних перспектив. Понад 300 тисяч студентів щороку створюють в місті атмосферу, необхідну для популяризації інтелектуального туризму, стрімкого розвитку високотехнологічного прогресу країни. Харків – місто науки і інновацій, в 95 дослідницьких установах якого вчені невпинно проводять наукову діяльність. До всесвітньо відомих наукових харківських шкіл були причетні вчені з світовими іменами – фізики Ландау, Синельников, Лазарєв, Веркін, Іоффе, астроном Барбашов, а також потужні математики Ахієзер Остроградський, хіміки Бекетов, Паладін, біологи Мечников, Юр'єв, та зрештою багацько інших, які власними візіями змінювали світ. Саме тут вперше в Європі був розщеплений атом, створений найпотужніший у світі радіотелескоп, розроблено прискорювач елементарних частинок і запропоновані новітні радіаційні і космічні технології, революційні методи вирощування монокристалів. Саме тут медична наука представлена унікальними галузями кріомедицини, радіології, нейрохірургії, мікробіології, психіатрії і репродукції людини. Саме тут кожен досягає максимуму і навчається. Харківська державна наукова бібліотека імені Короленка. Місто Харків. Архітектор Олексій Миколайович Бекетов. Стиль неоренесанс. Бібліотечний заклад загальнодержавного значення, що здійснює бібліотечне, бібліографічне, інформаційне обслуговування користувачів і виконує функцію Всеукраїнського науково-дослідного, методичного та організаційного центру. Універсальний за змістом, фонд бібліотеки налічує понад 7,2 мільйона примірників на 244 мовах світу. Архівні документи з фондів бібліотеки входять до складу Національного архівного фонду України. Гуманна місія Харківської державної наукової бібліотеки імені Короленка триває з 1830 року, часу заснування, як Харківська губернська публічна бібліотека. Її відкриття стало можливим завдяки підтримці харківського дворянства, а фонди складено з благодійних пожертв. 1899 рік. Закладка першої цеглини майбутньої бібліотеки. 1901 рік. Завершення будівництва. 1922 року діюча бібліотека отримала статус державної. Установі присвоєно ім'я письменника Володимира Галактіоновича Короленка. Книгосховище починає потребувати розширення. 1929 рік. Завершення зведення восьмиповерхового книгосховища. 30-й. Бібліотека отримує статус наукової. 39-й. Олексій Бекетов створює новий ескізний проєкт розбудови бібліотечного комплексу, але не встигає практично втілити свої ідеї. 1942 рік. Друга світова війна. В будівлю влучила авіаційна бомба, потрапляння у велику читальну залу. У повоєнні роки активно ведеться реконструкція приміщень. Незабаром читальні знову доступні до відвідування. 1969 рік постає нагальна необхідність розширення приміщень. 71-й – початок будівельних робіт з новим архітектурним проєктом, який завершується у 1980 році з введенням додаткового 12-поверхового комплексу книгосховища, прийняттям в експлуатацію двоповерхового читацького і п'ятиповерхового службово-виробничого корпусів. 1981 року будівлю бібліотеки внесено у список пам'яток архітектури та містобудування місцевого значення. 1986 року відбуваються масштабні реставраційні роботи. 2021 рік – споруда стала одним із символів міста. До послуг читачів – 12 читальних залів на 524 місця. 13 березня 2022 року внаслідок систематичних обстрілів Російської Федерації зазнали пошкоджень фасади будівель, вибито значну частину вікон,
зруйновано внутрішній декор та систему опалення бібліотеки. Нині осередок зачинений для відвідувачів. Локус. Слідами руїн. Харків. Це місто нині є символом сили, незламності та супротиву українців. Однак передусім ми знаємо Харків як студентську столицю країни. Для мене важливо говорити про архітектурні втрати міста, які, на жаль, стають прикрими надбаннями нашого мілітаризованого сьогодення. Саме в Харкові я отримала свою першу освіту. Саме тут знаходиться моя альма-матер – Харківська державна академія культури. Не дивно, що, будучи студенткою до інтернетного часу, я проводила не одну годину в пошуках інформації в каталогах бібліотеки Короленка. Саме тут ще від руки я писала свої перші реферати, курсові і, здається, навіть дипломну роботу. Ця бібліотечна структура завжди була магнітом. Не лише для студентів, а й для інтелектуальної спільноти міста. Ця бібліотека унікальна. Зокрема, ми говоримо не лише про одну споруду, а про цілий масштабний комплекс архітектурних рішень. Виглядає він велично і естетично. Основна будівля, головний корпус бібліотеки, де знаходиться читацька зала, була спроєктована видатним архітектором Олексієм Бекетовим. Саме він прикрасив Харків низкою архітектурних родзинок. В самому приміщенні знаходиться декоративна ліпнина, розлоги сходи, вітражі, інтер'єр доповнено старовинними меблями і панує певна ламповість ілюмінацій, яка створює атмосферу 19 століття. Саме ця будівля постраждала внаслідок вибухових хвиль після потужних обстрілів історичної частини Харкова 13 березня 2022 року. Споруді зруйновані вікна та вибиті двері. Пошкоджені фасади і внутрішній декор. Однак головною проблемою стало знищення системи опалення, що впливає на умови належного зберігання книжкових фондів, які станом на сьогодні, до речі, налічують понад 7 мільйонів примірників. Всі, хто бодай трохи розуміється на специфіки роботи бібліотечної структури, розуміють, що ситуація критична. Зокрема, найбільша бібліотека Слобожанщини наразі обмежила доступ для своїх відвідувачів. З початком повномасштабного вторгнення Росії міська інфраструктура Харкова чи не щодня зазнає архітектурних втрат. Це шокує, це болить, страждає місто, люди та об'єкти культурної спадщини. Мене особисто пригнічує невгомовне відчуття безсилля. Не дивлячись на резонанс і абсурдність дій ворога, ми не в силах припинити ці воєнні злочини. І жодні, на жаль, світові рішення про захист культурних цінностей в часі війни не спрацьовують в нашій реальності. В інформаційному просторі нині відкрито безліч діалогів про стратегію воєнної відбудови українських міст. Розглядається і питання постраждалих об'єктів культурної інфраструктури – а також національної спадщини. На мою думку, українцям, зокрема і харків'янам, слід зберігати стійкість та віру. Ця війна не може тривати вічність. Хоча з огляду останніх 8 років, іноді може здавати, що Україна стала ареною вирішення більшості глобальних питань. Ми незламні, і цей факт підтверджено історією. На мою думку, ми обов'язково подолаємо і цей етап майже 300-літнього супротиву. Незалежна Україна стане прикладом для багатьох країн. Об'єкти архітектурної спадщини, так само, як і сторінки нашої національної пам'яті, ми обов'язково відновимо, реновуємо і передамо нашим майбутнім поколінням. Культурний ландшафт буде збережено.